Згідно з процедурою, певну кількість тестів, які підтверджені на ковід, наша лабораторія чернігівська відправляє в референт-лабораторію в Київ. Там проводяться дослідження, що це за штам і взагалі вірус мутує. Для того, щоб розуміти, що з ним відбувається, вони регулярно роблять певну кількість відсотків підтверджених тестів перевірку в Києві. І ось ми вчора отримали офіційну інформацію від лабораторного центру, що два мешканці Чернігова, в яких був підтверджений ковід, там спостерігається штам Дельта. Що ми знаємо про Дельту? Це те, що вона значно швидше передається, ніж попередні версії ковіду, і важче переноситься. Десь 2,5 рази більше людей з Дельтою потрапляють в реанімацію, і десь 1,5 рази більше людей і смертності вища, і госпіталізація також вища. Відповідно, за прогнозами фахівців, 2-3 тижні від такого сплеску Дельти можна чекати значно більшої кількості хворих. Не 20-30, як у нас є зараз, а це буде ближчі цифри, ніж які ми бачили восени минулого року і навесні цього року. Відповідно, єдиний спосіб протидії поширенню Дельти і поширення взагалі коронавірусу – це вакцинація. На жаль, станом на сьогодні у нас цифри не такі високі, як спостерігаються в європейських країнах, і в Сполучених Штатах, і в Ізраїлі. У нас, на жаль, лише 16,5% чернігівців, це 38 800 людей, отримали першу дозу вакцини, і менше 10% отримали повну вакцинацію. З такими цифрами, хоч вони одні з найвищих в Україні, але вони недостатні для того, щоб зупинити ланцюг поширення хвороби, з такими цифрами ми не уникнемо восени, на жаль, і переповнених лікарень, і нових локдаунів, і дистанційної освіти. Мені цікаво, люди, які виступали проти дистанційної освіти, або приходили на сесію міської ради і вимагали знижити податки для працівників ринків і так далі, який відсоток серед них вакцинованих, я переконаний, що він менше, ніж навіть середня по місту, не говорячи вже по вищу. Тому поки є час, поки ми ще розуміємо загрозу, але вона ще не тут, ще тільки перші випадки, я закликаю всіх чернігівців менше читати якісь перекази там на коло наукової літератури про шкоду вакцинації. Іншого способу зупинити цю хворобу людство ще не придумало і, можливо, і не придумає. А переповнені лікарні, неможливість побачити рідних, близьких, втрата доходів, дистанційна освіта, проблеми з громадським транспортом і так далі – це набагато більші ризики. І ми їх не уникнемо, якщо не змінимо свій підхід. В місті працюють регулярно 4 центри вакцинації, 32-га школа, торговий центр ЦУМ, Голлівуд, на вихідних П'ять кутів, колишня Деснянська районна рада. Якщо буде треба, ми готові більше відкривати, стільки, скільки потрібно, але по тому темпу, як люди зараз ідуть до цих центрів, на жаль, потреби такої немає, і ми, там, по моїм оцінкам, до кінця літа вийдемо на 20% вакцинованих. Це дуже маловірогідно, що зупинить масовий сплеск цієї хвороби у нас восени.